У нас в гостях Галина Рыбка, заместитель директора, директора национальной литературы мемориального музея Георгиевского роды. Впереди большой праздник. Расскажите. Власне, свято Івана Купала взагалі в нас на Харківщині святкується дуже активно. І от тільки нещодавно ми святкували його день літнього сонцестояння і в селищі Сіному Богодухівського району, там влаштовували фестиваль на три дні. І були святкування і в Краснокутську, були святкування власне, і в інших місцях. Але в Сковородинівці традиційно, ось уже 12 років поспіль, відбувається велике масштабне свято, тобі, я б так сказала, обласного масштабу, яке привертає увагу багатьох відвідувачів. Цього року ми трохи додали родзинок до нашого свята. Відповідно, сподіваємося, що буде ще цікавіше, ще приємніше приїхати до нас. Свято Івана Купала у Сковородинівці, яке має назву «Містерії Купала», поєднує в собі надзвичайно багато аспектів і, власне, пропонує надзвичайно широкий спектр не тільки розваг, а власне таких майстер-класів, які дозволяють краще і глибше зрозуміти українські традиції, український фольклор і познайомитися з цікавими музичними гуртами всієї Харківщини. На наших кількох майданчиках, власне, територія музейного парку складає 18 гектарів, відповідно, розгулятися їде. І на чотирьох співочих майданчиках будуть виступати різні музичні фольклорні колективи із різних районів Харківської області. Це і Дергачівський район, і Кивичівка, і Балаклія, і Богодухів, і Золочів. І перелік можна продовжувати, тому що зазвичай всі надзвичайно активно відгукуються. Один із колективів, колектив Горлиця Однорогівського клубу із Золочівського району, готує спеціальну програму на захист звання «Народний». Відповідно, ви розумієте, що буде надзвичайно цікаво і сам формат свята і їхній підхід. Ну і безперечно, цього року ми спробували залучити не тільки наші традиційні колективи, які намагаються відродити і зберегти народну спадщину, автентичні музичні інструменти і виконувати купальські пісні, петрівські, власне, пісні, які якраз виконуються в літній період. Ми запросили ще й гурти, які займаються таким сучасним аранжуванням і, власне, є надзвичайно популярними серед молоді і виступають на майданчиках, фестивальних майданчиках не тільки в Україні, а їх запрошують в інші країни. Це гурт «Яри», керівник Микола Пажич і гурт «Бандурбент», які не так давно випустили новий кліп на пісню «Лебеді материнства», надзвичайно цікавий. Окрім музичної програми, яка зазвичай буде такою яскравою, цікавою, ми ще пропонуємо майстер-класи та спілкування із народними майстрами. Вони так само приїжджають з різних куточків Харківщини, а також у нас будуть гості із Полтавщини та Сумщини. Пропонуються різноманітні, скажімо, майстер-класи із народних промислів, народних ремесел. І, скажімо, от із Харкова Олена Дельбекова взагалі запропонує такий майстер-клас із створення харківського оберегу. Вона нещодавно продумала оберіг ляльку-мотанку у традиційних кольорах нашої Харківської області. От. І, власне, так само вона буде допомагати іншим ознайомитися із символікою нашої області, нашого регіону. Окрім того, звісно, буде і танцювальний майданчик, де можна буде вивчити народні танці, а також на завершення буде танцювальна програма біля самого музею. Ну і завершення свята, як завжди, традиційно, це вогняне шоу, тому що «Містерії Купалова» – це поєднання чотирьох стихій. Це поєднання води, і біля музею є прекрасні ставопанські штани, на яких так само розгортаються деякі
із елементів нашої святкової поезії. Це, безперечно, земля, наша рідна земля, це повітря, атмосфера сковородинівки надзвичайна, ну і, безперечно, вогнище. Вогонь представлений в цьому світі надзвичайно яскраво. Цього року ми, я би так називала, трохи навіть іронічно, я одягну всю лучше зразу, тому що для різних прихильників різних таких от вогневих мистецтв у нас буде і фаєр-шоу, буде лазерне шоу, і завершиться свято фейерверком «Купальська квітка» традиційним, який звичайно полюбився нашим відвідувачам. Ну і безперечно на нашому панському ставку на території музею буде святкова ілюмінація. Ну і куди ж подітися, безперечно, будуть вінки, майстер-класи із плетення вінків, конкурси із на найкращий вінок. І можна буде знайти свого судженого і пострувати через величезне багаття, яке розпалюється щороку у Сковородинівці, яке збирає коло друзів. Ну і варто відзначити, що свято так само привертає увагу, власне, підтримується департаментом культури Харківської обласної адміністрації. Відповідно, будуть гості із нашої адміністрації. Якого числа це відбудеться? Свято «Містерії Купала» відбудеться 4 липня 2015 року. Це, звісно, не на саме свято Івана Купала, але можна буде побачити якісь ідеї і потім втілити в себе. 4 липня – це субота, для того, щоб людям було зручно, щоб вони могли присвятити Сковородинівці цілий день, оскільки свято почнеться о 2-й годині і завершиться о 10-й вечора. Ну, для того, щоб люди могли встигнути повернутися до Харкова або до того місця, звідки вони приїхали до нас. Як можна буде добратися з Харкова? Там, може, будуть якісь автобуси ходити? На нашому сайті Сковорода.ua можна подивитися номери телефонів, власне, можна забронювати місце в автобусі, який буде, ну, власне, організований трансфер. О 1-й годині ми виїжджаємо від станції метро «Історичний музей», автобуси будуть біля Покровського монастиря, і повернення о 22-й, ну, власне, виїзд зі Сковородинівки о 22-й. Є ще рейсовий автобус, він відправляється двічі з станції «Холодна гора», 6-та платформа, о 9:30 і о 4-й годині. Ну і наші друзі, туристичні агенції, так само запрошують і організовують такі автобусні маршрути на це свято. Вони пропонують свої послуги, ну, зокрема, не тільки трансфер, а ще й екскурсійне обслуговування протягом дороги і, власне, під час відвідування музею. Дякую, є питання. Скажите, какое значение имеет символ этого праздника, цветок папоротника? Власне, цвіт папороті має надзвичайно глибоку символіку в українській традиції. І ми знаємо безліч легенд, які розповідають про те, що людина, яка знаходить квітку папороті, вона знаходить щастя, знаходить любов або навчається, ну, починає чути голоси, розуміти голоси природи, тобто дерев, птахів. Власне, ми минулого року, якщо чесно, проводили ще додатково квест, який так само називався «Містерії Купала», і ми шукали квітку папороті. Але ця квітка папороті для нас була таким символом, власне, відродження України. І коли наш Іванко знаходив цю квітку папороті, вона йому підказувала, говорила, що слухайся свого серця. І, власне, чому у Сковородинівці Івана Купала так прижилося і є таким яскравим, тому що і Григорій Сковорода завжди говорив – слухай своє серце. Направду, мені здається, що символіка квітки папороті, яку зазвичай малюють з такою червоною, вона десь і пов'язується із нашим таким от внутрішнім, та, із нашим кордоцентризмом, власне, української нації, про те, що знайти щастя можна тільки у своєму серці. Розуміти природу можна так само тільки тоді, коли ти чуєш своє серце, розумієш себе. І от від теорії Сковороди про себе пізнання ми так
можемо перейти і до українських народних легенд про квітку папороті. Але, безперечно, наші майстрині, які будуть працювати в цей день на території музею, зокрема ті, які займаються складанням вінків, які займаються, скажімо, травництвом, то вони зможуть запропонувати свої версії, глибше розповісти про символіку квітки папороті і, безперечно, не тільки розважитися, а ще й отримати додаткову інформацію про символіку цього свята. Є питання ще? Як ви вважаєте, в цьому році ви дотрималися більш старих традицій святкування, чи більше додали нового, незвичайно? Власне, на концертному майданчику будуть відтворені старі традиції, причому ті традиції, які саме належать Харківщині. Наші колективи, народні колективи, які досліджують, які проводять дослідницьку роботу, які намагаються відбудувати автентичний вигляд цих свят, вони будуть показувати фрагменти святкування Івана Купала власне на Харківщині, взагалі в Україні. Тобто це і Марена, і власне топлення Марени, так і різні інші елементи. Це, по-перше, звісно, і спів автентичний, ті пісні, які виконувалися в нашому регіоні. Але ми хотіли поєднати, так? Ми поєднати давні традиції і вже сучасні. Тобто саме тому ми пропонуємо і нові гурти, які будуть виконувати цікаві українські пісні, але вже, скажімо, не купальської тематики. Це будуть, скажімо, і майстер-класи, які так само, скажімо, до нас буде присутній Харківський клуб писанкарства, який буде навчати створювати писанки. З одного боку, це не купальська традиція, але водночас це надзвичайно красиво, естетично. І мені здається, що навчатися робити писанки можна не тільки в день перед Великоднем, так, а й цілий рік для того, щоб потім кшталтувати свої вміння. Так от, поєднуючи традицію чи сучасність, ми намагаємося зробити свято, яке буде цікаве багатьом. І, скажімо, ті люди, які, можливо, приїдуть для того, щоб послухати гурт «Вандербенд», вони із задоволенням послухають і, скажімо, гурт «Калина» і відкриють для себе світ автентичних українських інструментів, які до того не бачили, скажімо. У нас дійсно надзвичайно цікаві колективи приїжджають, які показують інструменти, які навіть мене інколи дивують, і думаєш, невже таке було у нас на Україні? Майстер-класи безкоштовні? Майстер-класи різні, якщо чесно. Тут ми не обмежуємо майстрів, тому що деякі майстер-класи, скажімо, вимагають певного інструменту, багато матеріалів, відповідно, майстри будуть за це брати кошти, ну, але ми з ними завжди домовляємося, щоб це не було занадто дорого, щоб це було доступно, щоб люди могли собі дозволити навчитися. Але деякі з майстер-класів будуть безкоштовні і, скажімо, навчитися плести вінок так само можна буде безкоштовно, приміром. От, ну, традиційно в нас є катання на човнах, катання на конях, це так само місцеве населення пропонує свої послуги. Зрештою, Івана Купала – це один із тих елементів подієвого туризму, який привертає відвідувачів не тільки з Харківщини, а ще й з інших регіонів. І, власне, ну, саме тому намагаємося надати нам такий великий спектр послуг для того, щоб кожен міг бути задоволений. Ну, але, безперечно, якщо це, скажімо, майстер-класи з гончарства, то дуже складно все-таки майстру гончару забезпечити всіх безкоштовним матеріалом, власне, зробити все це безкоштовним. Хоча воно не буде дуже дорогим, і не кожен зможе знайти задоволення на свій смак і на свій гаманець. Дякую. Якщо немає питань? Дякую вам. Дякую вам. Вам хорошої погоди, звісно. Ми дивилися, в принципі, начебто хороша погода має бути. Ну, от, вже з четверга покращить.